When you came out of the womb of your mother, you were born into... Коли ми вийшли з утроби нашої мами, ми вийшли в цей світ, який вже існував. A physical sense box. Це коробка фізичних відчуттів. You couldn't help it. You were just born into it. Ми нічим не могли зарадити, народившись сюди. That's everybody. Це Nobody's different. кожна людина, вона не могла нічого з цим зробити, тому що ми нічим один від одного не відрізняємо, народжуючись у цей світ. Okay. Now what you've done in your life is how your life went, how it is. І потім теж ти робиш в твоєму житті, так, і твоє життя відбувається, таке і воно є. Okay, but your life has been governed by your physical senses. Але у цьому фізичному світі, у цій коробці, моє і твоє життя, воно ведеться або контролюється нашими фізичними відчуттями. I do this, I do that because of what my physical senses are telling me. Тому людина робить одне чи друге, тому що її ведуть її фізичні відчуття. Так, фізичні відчуття їй кажуть, треба то, треба то. Okay, but your physical senses are governable. They can be... Але і наші фізичні відчуття, вони є ботимі. Тобто фізичні відчуття ведуть людину, а щось впливає і на фізичні відчуття. Okay, how can I put this? It's like you load your computer up to do certain things so that because it's your computer. Це так, якби, наведу такий приклад з комп'ютером. Ти загружаєш свій комп'ютер певними речами, теж тобі потрібне, тому що це твій комп'ютер, і ти хочеш, щоб він отак в тебе працював. You know, I've heard people in the past say, why does my computer do this? It's because what you've got on it. Так, і я думаю, що ви чули неодноразово, коли люди кажуть, чому мій комп'ютер це робить, то робить? Та тому, що в нього є ті програми, які ти там собі загрузив, і вони так працюють. Why is my life like it is? А чому моє життя таке або таке? Why have I ended up in this position? Чому я опинилася в тій чи іншому стані? It's the same thing. Це то саме. Okay, so if you continue living by your physical senses, якщо людина буде далі і далі продовжувати жити своїми фізичними відчуттями, okay, you end up without God. Тоді вона закінчить без Бога, тому що фізичні відчуття нічого спільного з Богом не мають. Let me just show you 1 Corinthians 2:14. Давайте покажу вам це у 1 Коринтян 14. Okay, and this is elementary. Це елементарні речі. Verse 14. The natural man receives not the things from the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritually discerned. 1 Коринтян, 2 глава, 14 вірш. Людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, боїться глупоти, і вона розуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Now, why are they foolish to a man with who uses only his physical senses? Так, чому духовні речі для людини, яка живе тільки своїми фізичними відчуттями, а духовні речі є глупотою? Because you can't physically hear him, you can't physically see him, you can't physically touch him. Тому що людина, вона фізично не може чути Бога, не може фізично бачити його, не може на фізичному рівні торкнутися його. Okay. You've got to operate like a God to be in contact with a God. Тому людині, мені і тобі, нам потрібно діяти, як діє Бог, щоб бути з ним в контакті. Бог діє в дусі, значить і ми маємо діяти в дусі, щоб мати контакт з ним. Okay. We have to operate by believing. Ми повинні діяти у вірі. Believing what? Вірити в що? In the whole thing? No. Усе?
Ні. Believe in anything that anyone says to me? Вірити у все, що хто би мені не сказав? No. Ні. Okay, my life isn't dictated to by what a man says or a woman says. It's Моє dictated by життя? what they say to me. It's Так. what Papa and Jesus say to me. Моє життя, воно диктується не тим, що люди кажуть. Моє життя диктується тим, що каже мені Бог Ісус. Well, what about my feelings, my physical feelings? А що по відношенню до моїх фізичних відчуттів? Because they got a big voice. Так, мої фізичні відчуття, вони мають великий голос, дуже голосно вміють кричати. Okay, I'll give you an example of how it works. Дам вам приклад, як це працює. When I was a young Christian, that was a long time ago. Коли я був молодим християнином, а це було давним-давно, Okay, when I would go to pray for people and lay hands on them, my hands used to burn. коли я молився за людей і покладав на них руки, й мої долоні, вони якби горіли. It was like there was a hot coin in the middle of my hand. Ви мав таке відчуття, якби розпечена копійка, дуже гаряча, була на моїй долоні. And if I laid hands on somebody, they always received. І кожен раз, коли покладав руки на людей, вони завжди щось приймали. It's rather cool, that was, you know. І хіба це було не класно? I never heard of anybody else saying it. I Я ніколи не чув, щоб хто-небудь про це казав. that it happened to them, but I Що з ними found це it. відбувалося, але зі мною так було. Okay, but then the time came when it was necessary for me to pray for somebody, but my hands didn't burn. І був такий час, що мені потрібно було за когось молитися, але я не відчував, що мої долоні горять. Oh, what am I going to do? І що ж мені то робити? I thought, I'm going to do exactly the same as I did before. Амен. Я подумав, я буду робити точно то, що робив завжди. And it worked just the same. І воно працювало точно так само. You see, what was Papa showing me? You don't go by your physical Amen. senses. You То, go що мені by Бог показав? faith on what I will do. Він показав мені, що ти рухаєшся вірою. Because he А said, я буду робити he свою said, lay частину. hands on the sick, they shall recover. Тому що він That's good сказав, що покладайте руки на хворих, і вони будуть одужувати. Цього достатньо для мене. He didn't say nothing about burning hands. Так, він нічого не сказав, що ти будеш відчувати, там долоні будуть твої горячі, чи ще щось таке. I learned something, you see. Тому я зрозумів дещо. Okay. Угу. Ah. So my physical senses got a tendency to lie. Yes. А що тоді мої фізичні відчуття? Вони мають таку звичку обманювати? Ну так. You know, it won't work because your hands aren't burning. Тому, нічого не спрацює, бо наразі shut руки up. твої не горять. Ні, фізичні відчуття не мають стосунку до духовного життя абсолютно ніякого. I'm operating by the words of God, not, Так, я дію на основі Божого Слова, not а не на by feeling. основі, а не на основі всяких відчуттів. Oh.